Місця. О, вже там пан працював на якісь там рали. Радіо знає богатира. Правильно, а як так має бути? Герой? Що тобі герой якась Янукович? Я не сяєм там із Балаха. Я випивив. З обачими і розмовляємо. Ні? Ну що там розмовляємо? Але хто вас? Вас треба було організувати? Вас треба було то все? Правда. Чи ви самі то все трохи? Ні, ви є панове Микитове. То є спонсори, напевне? Ні? То мусить бути. Спонсори, ініціатори і ті, що бажаючі. А от мешка на хасі пишуть. Це небесне, не потрібно історії і так далі. Це джерела помирають. Заходу то є, як тих українців заходу привезли сюди. Поляки туди, а це було 30 хати. Степане! Вон є ще є наш нащадок тих, що приїхав. На горі було 33 хаті, так? Так. От во, я порахував. А фактично є тільки дві. А то йде нащадок самий старший. Той нащадок, що й ти сказав нам, бо більше. Більше той нащадок. То з тих українців, що з Польщі приїхали сюди. Так. Ага, це був осадзоний. Ми зараз з Польщі принесемо. Ми місцеві, а він отуда і тут. Ну, а були такі.